Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні в нас новинки – іграшки Super Things. Це чудові предмети побуту, які перетворюються в супергероїв або в суперлиходіїв. І зараз ми їх будемо розпаковувати. Всі, хто хоче замовити ці іграшки, переходьте по посилці під цим відео. Почнемо ми Super Things у закритій упаковці. Давайте відкриємо перший пакетик і подивимося, що в ньому. Відкриваємо перший. Так, одразу бачимо таку брошурку зі списком героїв і усіх серій. Ну, а хто ж всередині? Та-дам! Hello. Який чудик. Подивіться на нього. Так, назва першого чудика – Box Trouble. Я його тут знайшла в брошурці, можете подивитись. Ось він. Переходимо до другого пакетику. І що в нас тут? Вау! Hello. Якийсь інопланетний. Зараз подивимося, як він називається. Так, друзі, це Лілі Пол. Зараз я вам покажу, як він тут зображений у брошурці. Бачите, він є зелений, а є фіолетовий. Так, ось він. Так, відкриваємо третій. Так, відкривуй. Вау, що це таке? Це якийсь чудик рожевий. Зараз прочитаємо. Знайшла, друзі, інформацію про нього. Це Power Pages. Ось він буває блакитний, буває такий рожевий або фіолетовий. Ось такий, бачите, у нього плащик у всіх позаду. І у нього є, і у цього чудика, і цієї коробки. Наступний. Хто в нас наступний? Відкриваємо. Наступний в нас вистрибує. Hello. Якийсь котик. Суперкотик якийсь. Дивіться, у нього тут блискавка на животику. І теж є плащик жовтий. Знайшла я і його. Ім'я Чістар. Ось він тут жовтий і блакитний. У нас блакитний. Кльовий. Так, лишився останній пакетик. Відкриваємо. Вау, що це таке? Годинник? В окулярах. Ось він у вас на малюночку тут у Векі-Векі називається. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Окей, love you, bye-bye!